Про цих дітей вони мріяли дуже давно, але Ізабель нещодавно поборола рак, і єдиною можливістю стати батьками для німецької родини було сурогатне материнство. Торік в Україні народився їхній первісток, і вони одразу вирішили, що хочуть мати ще одну дитину. Ми ніколи не думали, що у вашій країні розпочнеться війна. Я думаю, що ніхто не думав. Ніхто, крім однієї людини, цього тирана в Москві. Льоренс народився на початку березня в Києві, передчасно, на 5 тижнів. Ми не знали, що робити, але одразу ж вирішили, що нам потрібно їхати і забирати його. Нам було неважливо, скільки це коштуватиме. Вони поїхали у Київ попри активні бойові дії навколо, з Німеччини на власному авто до Львова, далі потягом. Вони бачили, як летять ракети і чули вибухи. Їхній син чекав на них в бомбосховищі. Льоренс прожив ось так 17 днів, а потім мусив здолати подорож довшу, ніж 2000 кілометрів на авто. І він впорався з цим дуже добре. Останні кілька років Україна була однією з найпопулярніших країн серед іноземців, які потребували послуги сурогатного материнства. Сюди їхали родини з усього світу. Велика війна – це вже другий форс-мажор, в якому відкрилися всі проблеми сурогатної індустрії. Ми з ковіду вийшли в війну. 2 роки тому, коли розпочалася пандемія коронавірусу, увесь світ був паралізований. Батьки не могли дістатися України, щоб забрати своїх дітей. І тоді ось це відео, на якому півсотні немовлят заходяться плачем в одному з київських готелів, облетіло всі світові ЗМІ. А нині забирати дітей батькам-іноземцям не просто складно, а ще й небезпечно. Боялись їхати, але ж наші батьки усі в Китаї, вони молодці, вони знайшли якісь ходи виходу, через Молдавію зараз добираються, якимось чином я не знаю. Майже 3 місяці діти разом із нянями жили в бомбосховищі, зараз вони спускаються туди лише під час повітряних тривог. Купали тут же, да, от, взяли такий боксик, набирали водичку. Від початку повномасштабного вторгнення сурогатні матері народили близько 100 дітей. Найскладніше, розповідають у клініці, було вивозити вагітних жінок із тимчасово окупованих територій. А потім, після народження дітей, ще й урегульовувати всі законодавчі питання. Паспорт нам було б нереально отримати, так як на той момент в Києві не залишилося ні одного посольства. Вони більшість емігрували навіть не в Львов, а в Польщу. У деяких країнах уряди йшли на зустріч своїм громадянам і спрощували бюрократичні процедури. Приміром, у Сполучених Штатах видавали паспорт дитині ще до того, як вона отримувала свідоцтво про народження. Водночас до Німеччини без нього не пускали. Тому Ізабелі з родиною мусила ще тиждень чекати у Львові на всі необхідні документи. Але, каже, хай би яким складним не був шлях, головне, що вони його здолали. І вже мріють про те, як знову приїдуть до України усією родиною після нашої перемоги. Ми дуже пишаємося вашою країною. Наша відповідальність дозволити дітям дізнатися, як вони були народжені. Особливо Льоренцу. Він має знати, наскільки було важко не йому, а його країні. Інна Лебеденко, Володимир Рибачок, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.